І ще одна приємна новина для тих, хто притримується здорового ладу життя. У Ленінському районі столиці після капітального ремонту відкрився школьний стадіон для тисячі новоченців. Спортивний об'єкт, призначений гімназії номер 28 і середній школі 123, окремя футбольного поля зі спеціалізованим штучним покриттям, предугледжені бігові дорожки, пляцовки для гульні у баскетбол і волейбол. Займатися спортом тут, до речі, зможуть і жихари найближчих домів. Мы имеем прекрасные спортивные объекты, значит, где, в общем-то, шикарно могут заниматься наши детками не только футболом, но и волейбол, баскетбол, даже теннис, мини-футбол. Здесь довольно широкий спектр спортивных мероприятий, которые здесь можно проводить. Хутка у Ленінському районі з'явиться ще один спортивний об'єкт. 9 вересня, акурат до Дня міста, у Лошиці відбудеться відкриття обсталяваної велодорожки з гаражами для велосипедів і альтанками для відпочинку велоаматорів.